Крижанчани перепрошують зимовий одяг. Останніми днями вночі і вдень відчутно похолодніло. Погода каверзна, як те життя. Каверзна погода. Хотілося весни, але погода нормальна. Ну що, ну це ще ж тільки начало весни, ну вона така повинна бути. Ну якщо весна з зимою помінялась, то буде сніг. Її звати Зірочка. Холодно, бо тому що сніг йде, а може й град. Сніг чи град випав у Старокостянтинові, гадають інтернет-користувачі. 1 квітня в соціальних мережах з'явилися фотографії градин розміром з куряче яйце, які нібито випали в райцентрі. Судячи з активності тих процесів, які вчора у нас відбувалися, можливість такого або назвати сніговою крупою, або градом, можливість є. Але якщо ці факти, знімки ці достовірні, тому що по синоптичним процесам, навіть в такий період року, опади діаметром до 1,5-2 сантиметрів цієї сніжної крупи, таке явище відмічалось і раніше. Достовірні знімки не підтверджують в управлінні з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації. Кажуть, звикли оперувати перевіреними фактами, а таких наразі не мають. Офіційно першоквітневий шквальний вітер знеструмив лише 15 сіл у Красилівському, Старокостянтинівському та Старосинявському районах. Не дивуватися квітневій погоді радять синоптики. Найближчими днями прогнозують чергові циклони. В наступні дні очікується вихід очередної южного циклона. 3 числа очікуються складні погодні умови. Очередной циклон очікуємо його проходження 7 числа, 7 квітня. І опять же очікуємо складні погодні умови. Помірно теплу погоду обіцяють синоптики на Великодень 12 квітня. Щоправда, ніч буде холодною. Денна температура прогріється до 10 градусів тепла. Відчутне потепління синоптики прогнозують на другу половину квітня.